ж ви, голубочки, та й полетите? Куди ж моє дівування та й понесете? Та й понесете. Полетіли голубочки та й по небі, а вже ж мені дівування та й не треба, та й не треба. Зав'яжу я дівування у хустину, покладу я дівування в нову скриню, в нову скриню. Відчиню я тую скриню, подивлюся, по своєму дівуванню пожурюся.